Плюс один почесний донор. Сьогодні у Центрі служби крові сумчанин отримав звання почесного донора України. Його присвоюють за донацією 40 разів крові та 60 плазми. Кого ж саме нагородили – далі в сюжеті. Стань донором, врятуй життя. Це гасло не забуду я ніколи. Потрібна кров, його, твоя, моя, цілюща кров дитині онкохворій. Цей вірш Олександр написав сам і присвятив донорству. Сам працівник заводу. Йому 35 років і вже 10 він здає кров для інших. До донації долучився через випадок. Случився случай нещасний з сином мого товариша, йому потрібно було переливання крові, і тому я був одним із донорів, які в цьому питанні допомогли. Після цього, коли ми побачили, що ребенок, ну, ребенку стало лучше, то есть он выздоровел. После этого это стало именно хорошей традицией. Было понимание того, что там какая-то боль или какой-то страх, это все, ну, ничто по сравнению со спасенными жизнями, то есть и с помощью людям. Тем, кто хочет стать донором и сомневается в этом, сомневаться не нужно. Это очень правильные мысли. Это, по крайней мере, вы будете понимать, что сделали все возможное, что от вас зависит. Если у вас есть здоровье и вы можете быть донором, то обязательно будьте. Пожалуйста, вручите удостоверение почетного донора Украины. Все, я вас поздравляю. Поздравляю. Желаю вам здоровья. Щоб отримати звання почесного донора, треба здати 40 разів кров та 60 разів плазми. Олександр ці умови перевиконав, здавши плазму більше 70 разів. Людина реєструється в програмі «Інфодонор», в неї беруть клінічний аналіз крові і вона приходить на прийом до лікаря-терапевта. Лікар оцінює результати обстеження донора, спілкується з ним стосовно дотримання дієти, вимірюється артеріальний тиск. І якщо людина добре себе почуває і виконала всі необхідні умови, то вона проходить до донації. Існує державна нагорода з присвоєнням нагородного особистого знаку «Заслужений донор України». Для отримання його необхідно здати щонайменше 100 разових доз або крові, або плазми, там вже без різниці. Усього почесних донорів у Сумах 964 людини, а в області – 2758. Із них тих, хто отримав звання нещодавно – 18 сумчан. Марина Максименко, Владислав Бурнаков. На часі новини.